скажу про те, як з'явилася ця ідея. На початку ми просто хотіли зібрати роботи жінок містів-франківських, тому що вони трохи мало представлені, взагалі на українській арт-сцені, навіть на арт-сцені франківська. І хотіли показати якісь такі їх роботи, які навіть мало хто бачив, бо деякі дівчата взагалі мало хто знає, що вони малюють. Але потім, досліджуючи цю роботу, зрозуміли, що дуже у багатьох є свої автопортрети. І нас ця тема зацікавила, і ми вирішили за допомогою автопортрету, так як це така глибока саморефлексія, дослідити, чи є якісь питання, які вони починають, які вони піднімають, наскільки ці жінки взагалі піднімають питання гендеру, чи піднімають вони його. У нас є абсолютно різні точки зору, і це теж якби добре. І також хотіли дослідити основне – це самопозиціонування жінки. Жінки-мисткині в середовищі Івано-Франківська. Також у нас є дві інші роботи зі Львова, але вони якось також підкріплюють ось цей такий галузький контекст. І ще важливо сказати, що до кожної роботи є текстовий супровід. Деякі тексти писали самі художниці, а деякі писали, допомагали їм, ну, писали від третього лиця. І важливо, мабуть, їх прочитати, тому що кожна робота, кожен проєкт – це своя власна історія і свій якийсь власний інсайт. І от читаючи ці тексти, то… Наприклад, ви говорили конкретно, що… Так, наприклад, робота Юлії Русило. Це вона взяла такий етап в своєму житті, 2015-2016 рік, коли вона майже цілий рік сиділа вдома в місті Рівному і так майже безвилазно провела цілий рік. І він в неї так асоціюється з таким депресією, апатією. І вона протягом цього періоду створювала постійно свої автопортрети, які ви можете побачити тут. Пізніше вона познаходила повідомлення, які були відправлені різним людям, в яких вона пише про свої сни, що їй наснилося цієї ночі. До речі, тексти взагалі не змінені, тобто навіть з помилками, з якимось там суржиком, от вони є в оригінальному вигляді. І ось ці два, ось це поєднання двох якби ниточок з підсвідомості, постійне малювання себе, зображення свої сни. І вони дуже добре презентують якби те, що відбувалося з нею протягом цього етапу життя. І плюс, якби в кінцевому результаті ми зрозуміли, що цей проєкт допоміг їй винести якісь плоди навіть з такого безплодного, безплідного етапу життя, який тривав майже рік. Можна було друга спілкувати, а пані Оксана ще скаже, вона не можна. Все, дякую.